комплект входить сама марка, блок 6-літерних У, входить конверт першого дня і входить ось така листівка. Каже виконувач обов'язків хмельницької філії «Укрпошти» Микола Громов. Перед спецпогашенням хмельничани могли купити на місці нові марки, конверти і листівки. В руки дають тільки один комплект марок. І якби була можливість, хотілося б більше. Працівниця «Укрпошти» Алла Бацюра розповідає, перед спецпогашенням марок цієї серії завжди черги. Останнім часом завжди від самого рання, та за першою маркою, то був зовсім ажіотаж, за другою, то займали чергу з 5-ї години. Я вже приходила на свою точку продажу, то було вже чоловік 200 на вулиці, так, і я не встаю до вечора, навіть на обід не відпускають. За її словами, наклад марки 720 тисяч за блок, у кожному 6 марок, вартість 72 гривні. Ціна абсолютно адекватна, більше того, це все ж таки марка. Тобто в будь-якому разі, якщо не гасити отак святково, її можна використати для того, щоб відправити листи друзям, рідним. Кому не пощастило придбати марку сьогодні, може купити її пізніше, каже Алла Бацюра. Із її слів, на спецпогашення сьогодні та зазвичай приходять добре знайомі і нові філателісти. Один із них – хмельничанин Олександр Поліщук. Каже, марки почав збирати від руського корабля і має в колекції всі марки цієї серії. Я батько збирав. Не було такого ажіотажу чи цікавості. Просто були марки, а тут вже цікавість появилася. Така цікава марка, як необична. 4, 5. На марці за ескізом миколаївської школярки Валерії Михайлової «Роз'єднані війною» – дівчина й воїн, які зустрічають Новий рік порізну. Вона вдома, він на війні. 15,5 тисяч голосів респондентів набрав саме ескіз цієї марки. За його словами, на конверті першого дня – продовження історії. Пара зустрічає Новий рік разом. Вона мені дуже подобається. Більше того, мені дуже подобається оцей напис «Переможного нового року». Мені дуже хочеться, щоб як і перша марка, ця стала пророчою, і щоб в новому році Україна перемогла. Надія розповідає про марки нової військової серії, які, каже, придбала всі. В них не тільки нумізматичне, але й історичне значення. І я намагаюся створити для своїх дітей цю історичну пам'ять про ці події, коли вони виростуть, в них будуть власні діти, внуки, і вони будуть запитувати їх про війну. Діти будуть розповідати про марки, вони не будуть розказувати про жахи війни. Марки, конверти і листівки за ескізом українського художника Олександра Хапкіна можна буде придбати в відділеннях «Укрпошти». Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.